Дональд Трамп вшанував пам'ять Джона Маккейна на третій день по його смерті. Президент США зазначив, що попри розбіжності у політиці, він поважає сенатора за службу країні. І наказав вдруге приспустити державний прапор над Білим домом. Однак раніше на офіційних зустрічах Дональд Трамп двічі не відповів на запитання журналістів про Маккейна. Тим часом родичі померлого розповіли, що у своєму прощальному зверненні Маккейн закликав не споруджувати стіни. Ймовірно, йдеться про плани Трампа щодо будівництва муру на кордоні з Мексикою. Джон Маккейн помер від раку мозку на 82-му році життя. Його поховають в неділю на кладовищі військово-морської академії в Аннаполісі.